Не легали, знахабніли. Польські війська на кордоні з Білоруссю приведено в бойову готовність. Кінець видно. Колишній американський медичний високопосадовець вважає, що пандемія наближається до завершення. 12-та ніч у виконанні ветеранів. Захисники України вперше зіграли Шекспіра в оригіналі і отримали приголомшливу пропозицію. Новини з першими підсумками дня в ефірі на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український військовик загинув минулої доби на сході України. Смертельного поранення зазнав головний сержант 24-ї бригади імені короля Данила. Це сталося поблизу Новозванівки, де ворог вів вогонь зі 120-х мінометів. Також напередодні було поранено двох українських бійців. Вони в задовільному стані. Загалом минулої доби 14 порушень режиму тиші, 4 рази із застосуванням забороненої зброї. На Луганщині під час ворожого обстрілу було пошкоджено газогін. Передова на Луганщині. У такі моменти кожна мить може бути вирішальною. Армійці командують нам в укриття. Ворожа зброя знову заторохкотіла. Це не були міномети, але щось це було, ну, мабуть, розривні кулі були, скоріше, 14-5 калібру. А напередодні по цій ділянці супротивник вдарив з великокаліберної артилерії. Внаслідок ворожого обстрілу один український військовий загинув. Ще двоє зазнали легких поранень. Зараз в них якесь свято було, день жовтневої революції. Вони, можливо, внаслідок цього собі вирішили зробити такий, скажімо, салют в нашу сторону. 120-й калібр. Час і відстань на війні завжди грали надзвичайно важливу роль. Людина не добігла до укриття кілька лічених метрів. І ось на цьому місці ворожа міна обірвала життя нашого бійця. Це місце у бліндажі належало загиблому Віталію Павлиську. Львів'янин. Цього місяця йому мало виповнитися 48 років. Хлопці шанобливо називали чоловіка по батькові Миколайович. Служив із дружиною в одному підрозділі, має доньку та сина. Захищав Україну з перших днів війни на Сході. Родині дуже важко. З родиною ми спілкувалися дуже близько. Я не знаю, тут всі в шокі просто. Секунда, є людина, її зразу нема. Все. Ну, весела людина з юмором. Андрій показує вирви і хвостовики від 120-мм мін. Ворог гатив із двох напрямків. Били із заборонених арт-установок НОНА. Вогонь коригували з дронів. Дерева скрізь посічені осколками. Цю ділянку фронту українські солдати утримують фактично у напівоточенні. Вот такой осколок на расстоянии в 50 метров, возможно, еще шансы есть. Ну, на себе не испытывал, этого не знаю. Но вот если человек будет стоять на расстоянии 20 метров, то я думаю, что вот этот осколок, это, ну, бронежилет не выдержит. Хто вчинив цей обстріл, армійці знають, кажуть, на тому боці. Проти них воюють ті, хто називає себе донськими козаками. Вони вже запутались в своєму мишленні, там просто, я не знаю. Вони нам тут вважають, що ми на Бандеру молимося. Не молимося ми на Бандеру. Армійці певні, безкарно такі обстріли для ворога не минуться. Жодної помсти. Відповідь буде із холодним розрахунком. Я вважаю, що я військова людина, у мене не має бути помсти. Я маю лише робити свою роботу. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». У Нідерландах сьогодні розпочалося чергове судове засідання у справі про збиття літака рейсу MH17. Слово мають родичі загиблих. Раніше планували, що 15-16 листопада з обвинувальним висновком виступить прокуратура. Про це цю дату змістили, бо суд таки хоче допитати, як свідка Сергія Мучкаєва, який улітку 14-го року командував 53-ю зенітною ракетною бригадою, що базується у Курську. Останнім терміном для допиту суд установив 10 лютого 2022 року. Нагадаю, малайзійський Боїнг рейсу MH17 був збитий у небі над окупованою Донеччиною. Загинули 298 людей, усі, хто перебував на борту. Міжнародна слідча група встановила, що літак збили з комплексу «Бук», який належить 53-й бригаді з міста Курська Російської Федерації.
Два кораблі американських військово-морських сил увійшли у порт Батумі. На урочисту церемонію прибув командувач ударних сил підтримки НАТО Джеймс Морлі. За його словами, Альянс сподівається поглибити відносини з Грузією, оскільки країна відіграє надзвичайно важливу роль у підтримці безпеки та стабільності на Чорному морі. Нагадаю, раніше Грузію відвідав голова Пентагону Ллойд Остін. Тоді дві держави уклали спільний меморандум у сфері оборони. Масштабний штурм польського кордону влаштували сьогодні білоруські силовики разом із сотнями мігрантів. У Варшаві скликали кризове урядове засідання, кинули на допомогу прикордонникам війська територіальної оборони. Більше подробиць Олена Абрамович. Що готуються масштабні провокації, польські силовики зрозуміли ще кілька днів тому. У четвер міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників з ножицями по металу біля паркану з колючого дроту, який нещодавно встановила Польща. Такі прикордонні ситуації є звичайним явищем. Криза на кордоні спричинена режимом Лукашенка. Білоруси щодня вдаються до провокацій та відтісняють мігрантів на польський бік. Прикордонна служба Польщі тим часом оприлюднила відео, де видно, як білоруські прикордонники штовхають мігрантів на польський паркан. У суботу білоруські журналісти стали писати, що мігранти почали групуватись у Мінську. І вже в неділю вулиці білоруської столиці були порожні, а в напрямку Польщі утворилися корки з таксі, що вели людей до кордону. Штурм розпочався в понеділок. Польський паркан мігранти прорізали ножицями по металу, намагалися палицями відігнати прикордонників. Ті ж розпилювали сльозогінний газ та утворили живий паркан. Мігранти вигукують «Німеччина», бо не планують затримуватись у Польщі. Та згідно з європейським законодавством, відповідальність за мігрантів несе саме та країна, куди вони потрапили спочатку. Тому Варшава і зводить сталевий 5-метровий паркан. Паркан, який ми встановимо на кордоні з Білоруссю, це символ рішучості обмежити масову нелегальну міграцію на території нашої країни. Але важливо розуміти, вона виникла неприродним шляхом. Ми маємо справу з елементами гібридної війни з боку білоруського режиму. Прем'єр-міністр Польщі запевнив, силовики готові стримати цю атаку. Після кризового засідання уряду на допомогу прикордонникам направили війська територіальної оборони. Занепокоєні ситуацію висловили в НАТО та ЄС і закликали Білорусь поважати міжнародне право. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Російський «Газпром» збільшив транзит через Україну. Про це повідомив голова оператора ГТС України Сергій Макогон. Наразі ГТС транспортує до 90 мільйонів кубометрів на добу. Утім, транзит поки що залишається меншим, ніж забронювали і оплатили в «Газпромі». А тиждень тому він упав до 57 мільйонів. Заявок на збільшення поставок газу до Європи Україна поки що не отримувала. Про газ і не тільки – далі в економічному огляді від Кирила Воронка. Запаси газу в українських газосховищах зменшуються, а закачування ще не відновили. Про це йдеться на сайті оператора ГТС України. У підземних сховищах природного газу на сьогодні близько 18 мільярдів кубометрів, що майже на 37% менше від минулорічних показників. Згідно з даними «Укртрансгазу», закачування припинено місяць тому. Компанія планувала відновити заповнення після нормалізації погодних умов, утім, цього не сталося. Наразі українські газові сховища заповнені майже на 58%. На початку листопада минулого року запаси газу в підземних сховищах становили понад 28 мільярдів кубометрів. Вартість газу в Україні визначатимуть по-новому. Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким спожитий газ рахуватимуть в одиницях енергії, а не в кубометрах. Тобто тарифи на блакитне паливо залежатимуть від його якості, а не від обсягу. Таким чином у платіжках з'явиться новий показник – обсяг спожитого тепла в перерахунку на кіловат-години. Утім, за словами експертів, користуватися такою послугою зможуть ті, хто використовує газ для приготування їжі. А новий лічильник коштуватиме понад 20 тисяч гривень. Норми нового закону почнуть набувати чинності поступово – з травня наступного року. Газ горить жовтим або червоним полум'ям – це ще не показник поганої якості. Відповідне роз'яснення з відео з'явилося на сторінці «Нафтогазу» в соцмережах. Як зазначили в повідомленні, такі кольори можуть бути через забруднену газову плиту, брак кисню в приміщенні або через недостатній тиск у системі. Якщо ж причина в останньому, за це відповідальний облгаз, заявили в «Нафтогазі».
Там також додали, якщо ви помітили проблеми з газовою плитою, негайно зателефонуйте на номер 104 або викличте майстра. Ціни на паперові книжки зростатимуть. Тільки за рік вартість підвищилася до 40%. Як повідомляють у видавництвах, головною причиною стало різке здорожчання паперу на світовому ринку. Все через його дефіцит та масове перепрофілювання великих паперових заводів. Наразі виробляють більше пакувального матеріалу для потреб онлайн-торгівлі, аніж на літературу. Аналітики відзначають, що за останній рік в Україні закрилося близько 50 видавництв, а попит на книжки за минулі і нинішні роки впав на 40%. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». Понад 13 тисяч нових випадків коронавірусу виявили в Україні минулої доби. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. 473 людини померли, одужали. Понад 8 тисяч найбільше випадків в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Понад 85 тисяч українців напередодні вакцинувалися. Волинська область від сьогодні стала 16-м червоним регіоном в Україні. Таке рішення ухвалила Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ознака епіднебезпеки в регіоні перевищено за двома показниками – кількістю ушпиталених хворих та пацієнтів із підозрою на ковід, а також за завантаженістю ліжок із відведеним медичним киснем. Тож відтепер на Волині діють усі правила жорсткого карантину. Обов'язкові ковід-сертифікати або негативні тести на коронавірус для проїзду в міському та внутрішньому обласному транспорті. І водночас це правило не діє в Луцьку, бо місто відмовилося його запровадити. Відсьогодні виходити на роботу без щеплень не можуть працівники всіх навчальних закладів, центральних органів виконавчої влади та місцевих державних адміністрацій. Водночас, щойно працівник отримає довідку про першу вакцинацію, його мають допустити до роботи. За порушення правил для посадової особи передбачено штраф від 34 тисяч гривень. Нагадаю, раніше профспілка працівників освіти і науки просила урядовців не усувати від роботи невакцинованих учителів із 8 листопада. Натомість дати їм іще місяць для імунізації. В Ужгороді мобільний пункт вакцинації розгорнули на церковному подвір'ї. Одразу після служби віряни могли щепитися. Навіть можна було обрати, якою саме вакциною. Нагадаю, в області найменше імунізованих серед усіх регіонів України. У греко-католицькому кафедральному соборі Ужгорода саме завершується служба Божа. Якщо хтось хоче, верніше, з'явить бажання вакцинуватися, підкаже, яка вакцина вам підходить, яка ні. Просто біля собору мобільний пункт щеплення проти коронавірусу. Охочим пропонують вакцини на вибір. Анжеліка прийшла сюди одразу після служби у храмі. Каже, давно планувала імунізуватися та часу бракувало. І от після причастя щепилася дозою Файзера. Все чудово. Ні, не боюся. Я навіть не відчула. Біля нас, добре? Ага. Я налаштовувалася. Це якби таким стало більшим поштовхом. Маємо дві вакцини, Файзер і Коронавак наразі. Люди виходять. Консультуються. Закарпаття за темпами вакцинації проти коронавірусу пасе задніх. Причини відмови у всіх різні. Відмова основна – це йде ці фейки, які поширені у Фейсбуці. На жаль, доводиться їх розвінчувати. Ми бачимо, що деякі конфесії не підтримують щеплення. І це дуже боляче, тому що люди помирають незалежно від віросповідання. Греко-католицькі священники вакцинацію підтримують. Кажуть, щепитися не гріх. Це не є ніж протипоказано християнській етиці, розумієте? Наоборот, щоб вся здоров'я були. Церква до вакцинації відноситься позитивно. В Ужгородському кафедральному соборі 98 зі 100 працівників імунізувалися. Я задоволена, головне, щоб люди були здорові. Добре, що таке вже знайшли такий спосіб, що спасають людей, як можуть. У дворі Ужгородського кафедрального собору за день щепили майже півсотні вірян. А медики та чиновники Закарпаття планують продовжити акцію в інших храмах краю. Марина Глущенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Понад 250 мільйонів інфікованих. Такий показник перетнув світ сьогодні. Ковід швидко поширюється у Східній Європі. В Україні, Грузії, РФ кількість зареєстрованих випадків сягає рекордного або наближається до рівня початку пандемії. Експерти запевнили, вже зовсім скоро вірус відступить. Завдяки чому? Дивіться далі в сюжеті. Ми близькі до кінця пандемії. Ця хвиля Дельти – остання велика хвиля зараження.
Ця заява колишнього керівника управління продовольства та медикаментів США особливо примітна на тлі, коли країни одна за одною фіксують рекордну кількість нових інфікованих коронавірусом. На думку посадовця, аби покласти край пандемії, у людства вже є всі інструменти. По-перше, вакцина. Її тепер можна вводити навіть дітям, що дає змогу формувати імунітет до вірусу. По-друге, новинка для світу – препарат, що лікує ковід, а не лише запобігає йому. І такий теж уже є. Ба більше, їх два. Американські компанії Pfizer і Merck створили пігулки, які допомагають боротися з COVID-19. Мати такий препарат, потужний противірусний засіб, який можна приймати перорально, це дуже важливо. Такі ліки свідчать про наступний етап у нашій боротьбі з COVID-19. У новий бій уже вступила Велика Британія. Країна першою у світі дозволила використовувати препарат компанії Merck. Молнопіравір, таку назву мають таблетки, знижує удвічі ризик госпіталізації або смерті від коронавірусу. Приймати ліки радять протягом 5 днів після виявлення ковіду. Ще більш ефективним є препарат від компанії Pfizer, заявляють розробники. Третя фаза клінічних досліджень підтвердила, що їхній новий препарат Paxlovir на 89% знижує ризик тяжкого перебігу хвороби. Наразі у нас є ліки, які можуть зменшити кількість госпіталізацій. Замість 10 ушпиталених до лікарень потраплятиме лише один. Такі результати наших випробувань. І, ймовірно, дуже мало людей помре, якщо вони будуть приймати ліки. Це важливо. По таблетки від коронавірусу країни вже шикуються в чергу. Велика Британія придбала майже 500 000 доз препарату від Merck і ще 250 тисяч від Pfizer. Про намір закупити Paxlovir заявили в Ізраїлі. Не відстають і Штати. Планують отримати пігулки від Pfizer, якщо регулятор підтвердить заявлену ефективність. Якщо управління з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів видасть дозвіл, у нас можуть скоро з'явитися таблетки, які успішно лікуватимуть заражених вірусом людей. Ми вже зареєстрували мільйони доз. Терапія стане ще одним інструментом у нашому арсеналі захисту людей від найгірших ковід-ускладнень. Та лише самі пігулки не здатні протистояти ковіду, стверджують експерти. Вакцинація і колективний імунітет – рушійна сила у боротьбі з пандемією. А таблетки – лише рятувальний круг для тих, хто має слабкий організм. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». До Америки тільки з довідкою. Від сьогодні діють нові правила в'їзду до США. На літак пускатимуть лише тих, хто повністю вакцинований. До того ж, від моменту другого щеплення має минути не менш ніж 14 діб. У Державному департаменті пояснили, що довідка не обов'язково повинна бути паперовою, прийматимуть і штрих-коди. А от перевіряти їх повинні авіакомпанії. І якщо щось не так, ті мають право відмовити у посадці на літак. Вимога мати при собі ще й негативний тест на ковід також діє. Закрутивши гайки таким чином, Вашингтон одночасно дає і послаблення. Він скасовує заборону на в'їзд до штатів із країн ЄС і, важливо, на транзит через європейські аеропорти. Раніше українці змушені були літати до США через Стамбул, але відсьогодні можуть і через Європу. Ну а робити щеплення адміністрація Байдена змушує не лише туристів, а й власних громадян. Зокрема, оголосили обов'язковою вакцинацію співробітників всіх приватних компаній, де працює від сотні людей. Але несподіваного, що до цього рішення розгорівся конфлікт. Суд вирішив, що це протизаконно. Що не так і що робитиме Білий Дім, з'ясовував Дмитро Анопченко. За даними медиків, США і досі на першому місці за кількістю заражень і смертей від коронавірусу. Тих, хто інфікувався, вже понад 45 мільйонів. Померлих із початку пандемії вже понад 740 тисяч. Вакцини зараз у кожній аптеці. Доступні і безкоштовні, але досі кількість тих, хто їх отримав, не дотягує до 70%. Третина населення без щеплень – це насправді багато. Миритися із цим Байден не захотів, розпорядився зробити щеплення обов'язковими для держслужбовців, а у Штатах це не тільки чиновники, а ще й вчителі та лікарі, для військових, їх звільнятимуть з армії, якщо відмовляться, і навіть для приватного бізнесу. Всі, хто працює в компаніях, де більш ніж 100 співробітників, а це 84 мільйони американців. Це неприпустимо високий відсоток тих, хто досі не вакцинований. Це надважливо, нам потрібен прогрес. Але якщо військові змирилися, наказ є наказ. Ті, хто працює на державу, на протести виходили, але все одно змінити нічого не можуть. Роби щеплення або звільняйся. То великий бізнес подав до суду.
представники одразу кількох штатів – Техасу, Луїзіани, Місісіпі, Південної Кароліни, Юти – звернулися із колективним позовом. І Феміда стала на їхній бік. Апеляційний суд призупинив дію цих правил щодо працівників приватних компаній. Мовляв, це порушення законодавства і Конституції, не має президент права це регулювати. А це всю політику команди Байдена ставить під удар. Згідно із нею, в країні вже дітей від 5 до 11 років почали вакцинувати. Ну а тут для більш ніж 80 мільйонів дорослих суд зробив послаблення. Радник президента терміново вийшов в ефір CBS News з роз'ясненням. Ми переконані, що діємо законно. Від ковіду помирають 13 тисяч американців щодня. І коли ви йдете на роботу, маєте бути впевнені, що це безпечно. Тому і потрібен вакцинний мандат. І в нас вистачило волі його запровадити. Тож Білий Дім тепер намагатиметься це судове рішення оскаржити. А вимоги будуть із кожним днем лише посилювати. Невакцинованих почнуть обмежувати дедалі більше, навіть попри спротив частини суспільства. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Австралійка виграла мільйон у лотерею для щеплених проти ковід. 25-річна Джоан Джу стала переможницею серед 3 мільйонів імунізованих. У перерахунку на американські долари її виграш становить приблизно 750 тисяч. Частину цієї суми дівчина планує витратити на мандрівку до рідних у Китай на Новий рік. Гроші на вакцинальну лотерею в Австралії надала спілка філантропів та компанії задля прискорення імунізації жителів зеленого континенту. Китайські астронавти вперше вийшли у відкритий космос із власної орбітальної станції. Поза її межами працювали командир місії Джай Джі Ган та його заступниця Ван Япін. Вона стала першою жінкою з КНР, що здійснила таку роботу. Усі маніпуляції тривали приблизно 6,5 годин. Після цього астронавти, а точніше тайконавти, повернулися усередину і відсвяткували подію. Команда прибула до нового китайського модуля Тяньхе 3 тижні тому. Це друге із 4 пілотованих місій, необхідних для остаточного спорудження космічної станції до кінця наступного року. Знову до України. З передової на сцену ветерани та волонтери АТО зіграли у театрі, та ще й Шекспіра, та ще й в оригіналі. Ну, а бачила виставу Лариса Золотарюк. Я Євген Слизунок, 2-га рота, 1-й батальйон, 30-та бригада. На початку нашої вистави ми щось вам кажемо. Про те, чому ми тут, для чого. Я тут для того, щоб розмовляти. Вони захищали країну на Східному фронті. Кажуть, повернутися з війни важче, ніж піти туди. Їм складно розповідати про побачене і пережити. У мирному житті вирішили спробувати себе на сцені. 14 непрофесійних акторів створили перший в Україні театр ветеранів та волонтерів АТО. Дехто з них на початку проєкту не знав жодного слова іноземною. В школі я вивчав іспанську мову, але знов таки, як ми її вивчаємо? Ми прогулюємо хі-хі-ха-ха, а тут уже в більш дорослому, зрілому віці я прекрасно розумію, що це, по-перше, розвиток, по-друге, знання. І навіть діляться порадами, як вивчити мову за 1,5 року. Практика – саме головне. Плюс перегляд англомовних фільмів без перекладу. Декому пощастило не тільки здобути нові знання, а й навіть знайти свою долю. Актори Євген Ярило та Катерина Головченко нещодавно справили весілля. Коли я побачив Катю на сцені один раз, як вона віддавалась репетиції, ну, я звернув на цю дівчину в першу увагу. Він мій фанат. І я так неочікувано для себе потрапила в цей проєкт. Я граю тут роль Віоли, це чоловічо-жіноча роль. І взагалі, коли ми готували цю виставу, я зрозуміла, що цей проєкт він зіграє вже велику роль в моєму житті. Катя бореться з онкологічним захворюванням. Всі кошти, виручені за показ, підуть на її лікування. На сцені інтерпретація твору Шекспіра «12-та ніч» на сучасний лад. Вистава присвячена нашим захисникам. Мені хочеться піднімати імідж ветеранів, показувати суспільству, що це розумні, продуктивні люди, які можуть приносити користь суспільству, що їх треба не жаліти, а поважати. Дивлячись на досвід інших країн світу, наприклад, Сполучені Штати Америки, коли бачать людину в формі, їй кажуть «Thank you for your service».
що означає «Дякую за вашу службу». Минулого року англомовний театр ветеранів та волонтерів АТО Project W «Veteran Volunteer and William» взяли професійну театральну премію «Гра» і отримали запрошення поставити виставу у Шекспірівському театрі «Глобус» разом із британськими ветеранами. Лариса Золотарюк, Олег Нев'ядомський. Новини, телеканал «Інтер». Побажаємо успіху нашим акторам. У нас на цю годину все. Мої колеги вже готують випуск подробиць. О 20-й рівно. Не пропустіть. Я прощаюся. До завтра. На все добре.